Вітаю, прес-центр розпочинає свою роботу. Для вас працює Юлія Сирота. Будемо говорити про збільшення лімітів для проєктів співфінансування ОСББ та ЖБК. Також дізнаємося, як за 5 років змінився проєкт «Бюджет участі». Отож, спікери, які присутні сьогодні на прес-конференції, Юлія Павлюк, директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради, і Владислав Макарець, начальник відділу по роботі з проєктами управління з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Вітаю вас у прес-центрі. Отож, спочатку хочеться дізнатися, як взагалі відбувалось фінансування проєктів ОСББ та ЖБК і наскільки вони зараз змінилися? Дуже актуальне питання, оскільки з кожним роком взагалі кількість об'єднань збільшується. Зараз в Дніпрі налічується вже близько 1600 об'єднань, це і ОСББ, і ЖБК, і обслуговуючі кооперативи. І щороку приріст до 70 нових створених ОСББ створюється в Дніпрі. Тому програма співфінансування вона з кожним роком все актуальніша. Почалася вона ще з реалізації 2017 року і вже проведено більше 3000 ремонтів у багатоквартирних будинках. Програма динамічно змінювалася відповідно до потреб співвласників, і цього року вона змінилася. В попередніх редакціях і умовах ми передбачали, що співфінансування від об'єднання буде динамічне. Зараз ми визначили фіксовану межу, це 25% від об'єднання, 75% з міського бюджету. І в попередньому році були обмеження щодо участі у програмі стосовно жорсткої суми. Було 200 тисяч на поточні ремонти, до 1,5 мільйона на капітальні ремонти і пропорційно від площі. Тобто ми розуміли, що з кожним роком і вартість витратних матеріалів, і вартість робіт збільшується. І ми побачили попит серед безпосередньо об'єднань, бо вже на наступний рік у нас подано 493 заявки на співфінансування на загальну суму понад 190 мільйонів гривень. Майже 46 мільйонів гривень готові об'єднання самостійно інвестувати в свої будинки. Це майже 50 мільйонів співвласники готові інвестувати. З міського бюджету потрібно там близько 150 мільйонів для задоволення всіх заявок. Тобто ми бачимо попит. У нас є великі проекти на капітальні ремонти до 2 мільйонів гривень. Тобто жителі поступово накопичують кошти і вони готові реалізовувати ці проекти. Також у нас є розуміння, які там найактуальніші. В лідерах завжди ремонт поточний електромереж, оскільки це така критична інфраструктура, яка безпосередньо пронизує будинок і ті зміни в побутових приладах, тобто інколи не витримують навантаження, і це одне із таких топ-заяв на протязі кожного року. Але ми бачимо і тенденцію до естетики, тобто якщо в перші роки це було суто електрика, сантехніка, покрівля, зараз вони також мають великий відсоток, однак з'являються такі проекти, як утеплення фасадів, ремонти під'їздів капітальні. Тобто коли люди 5 років поспіль приймають участь у співфінансуванні, вони готові вже реалізовувати не лише там критичні такі, що от тече, зразу треба відремонтувати. Вони готові вже йти системно, накопичуючи кошти і реалізуються якісь великі проекти. Наприклад, в цьому році у нас об'єднання ЖБК 213, бульвар Слави 13-15, два будинки в цьому ЖБК. Воно 2 роки поспіль подавало проекти на утеплення фасаду, у кожному році по 1,5 мільйона. Зараз закінчується утеплення, тобто вони також розбили поетапно. І це можна робити, якщо якусь роботу просто фінансово не можуть реалізувати в один рік, їх можна розбити частинами на 2 роки. І от об'єднання утеплилися, і там дуже затишний дворик з новим фасадом. Пане Владиславе, а якщо, наприклад, дах, так, це ми розуміємо, що це покрівля, наприклад, якась, будинок може бути великим, і за один раз це треба зробити, тобто на 2 чи на 3 рази не розіб'єш. Як тоді відбувається? Можна розбити, потрібно розуміти, який вид. Інколи це м'яка покрівля, тобто і спокійно ремонтується по під'їздам, над першим, другим, третім. Тобто саме голова правління визначає наповнення, визначає дефектний акт, той, який він може профінансувати. І відповідно він саме знає критичні місця в його покрівлі, оскільки кожен день це стикається. І можна робити частинами, тобто один рік зробити
там 2-3 під'їзди, наступний інші під'їзди. Також дуже складна робота, особливо з жорсткими покрівлями, коли навіть в історичній частині міста на вулиці Старокозацька знаходяться будинки там п'ятиповерхові, у них по факту у них 5 різних покрівель. Тобто один основний каркас двохскатний, з торців чотирьохскатні. Тобто це фактично 5 різних покрівель. Ну, їх можна також локально відремонтовувати. Тобто, якщо є необхідність і потреба, наші спеціалісти технічні виїжджають і розказують допомогу, надають допомогу для визначення безпосередньо точного об'єму. А саме голова правління для того, щоб подати заявку на співфінансування, він складає орієнтовний такий дефектний акт. Тобто, як він розуміє, і в будь-якого об'єднання є спеціалісти, які обслуговують, там сантехнік, електрик, і вони дають те наповнення, яке голова правління подає. Це зрозуміло, звичайно, що тут кожного разу якийсь буде свій варіант, тому що дуже багато потреб, і люди розуміють, з чим вони звертаються. Так, з приводу загальної кількості учасників, так, тут хочеться сказати, що, мабуть, мало. Виходячи з того об'єму, то звертається, який відсоток, от як на ваш погляд, усіх потреб і усіх людей, які могли би це зробити? Ну, якщо ми бачимо, тобто, суто цифрами, якщо, грубо кажучи, 1500 організованих будинків, то активну участь проявляють 500. Угу. Тобто, одна третя з цих, вони проактивні, всі інші, здебільшого, менш активні кооперативи житлово-будівельні, оскільки вони і так з моменту свого створення, експлуатації самі займаються своїми будинками, і вони трошки-трошки-трошки, але здебільшого робота проводиться. Є і відсоток новобудов, оскільки зараз така тенденція, що більшість новобудов, які створюються, вони відразу переходять або в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, або обслуговуючий кооператив створюють. Тобто вони, обираючи таку форму управління, вони в принципі нові комунікації, той відсоток там нових новостворених об'єднань, там відсотків 10-15 такі новобудови, які просто в такій формі вони починають свою діяльність. То дві треті проактивних, всі інші або не мають бажання, скоріш за все, або не мають можливості, так як доволі інколи проблематично голові правління зібрати загальні збори, а це обов'язкова умова, оскільки співвласники мають розуміти, що і вони витрачають кошти, і міська влада долучається до їхнього ремонту. Тому ми наполягаємо на проведенні таких загальних зборів. Інколи голови правління простіше не подавати заявку, чи збирати загальні збори, на жаль. Так, звичайно, така ситуація є. Дуже багато квартир, які орендовано, так, тому там немає власника. І тут теж є проблема. І так, вирішити це питання, аби взагалі зробити ремонт в усіх. Ну, скажімо так, будемо говорити про ті ремонти, які конче необхідно зробити. Це не покращення фасаду, так, а це ремонт. Це там, де тече, там, де є проблема з трубами, з каналізацією і решта таких серйозних проблем. От якраз такі проблеми, вони і більше масив, особливо в цьому році, там і ліфти подаються, оскільки аварійна ситуація, з ліфтами може стикатися, це об'єкт підвищення небезпеки. Інколи, коли голова правління вміло управляє будинком, вони приймають рішення на загальних зборах делегувати правлінню право вирішувати щодо таких от критичних ситуацій. І нам потрібно там перший протокол, можливо, він там попереднього 16 року, протоколи свого терміну дії не втрачають, поки не прийнято інше рішення. І в них подається один протокол попередній або в статуті таке написано. І протокол правління під конкретну таку ситуацію, коли от аварійна, критична, і треба зараз вирішити невеличким таким складом, не збираючи там на капітальний ремонт і дві треті всіх співвласників. Так, тобто, якщо люди мають бажання, а це найголовніше, і мають потреби, то все можна зробити. Звернувшись, наприклад, не в час подання заявки, чи можливо вирішити ось такі критичні питання? У нас програма більше націлена на системність роботи голови правління, тому той інструментар, який вона дає, вона більш схильна до планування. Однак потрібно розуміти, що яким документом приймалось рішення щодо проведення ремонтних робіт, тим документом можна і змінити вид робіт. Такі випадки бувають, коли на початку там в цьому році на наступний подавалося ремонт вимощення, сталася якась незвичайна ситуація, вигоріла щитова.
Вони подавали рішенням правління відповідно до статуту, і тим самим рішенням правління відповідно до статуту вони можуть змінити витробіт. Угу. Тобто це гнучка система, яка дозволяє підлаштувати потребу під її реальну необхідність безпосередньо там будинку. Однак потрібно розуміти, але що... подавали. Але ось... подавали, так. Потрібно подати. Тобто нема, відмовитися можна завжди. А от ми радимо не впускати таку нагоду і подаватися на всі інструментарії, доступні для голів правлінь, для того, щоб правильно їх використовувати. Це все саме головна робота голови правління – бути ефективним менеджером, використовувати всі можливості і відслідковувати нові можливості і оперативно коригувати ті заявки, які вони подавали. Так, пані Юлію, перейдемо до програми бюджету участі. Тут дуже важливо розуміти, що за ці 5 років змінився цей проєкт і з'явилося дуже багато різних від розмежувань. Так, тобто він починався невеличким і став зараз таким. Будь ласка, трошки про нього. Так, бюджет участі. Це, до речі, ще один механізм, яким дуже активно користуються якраз ці 30 активних відсотків голів ОСББ, вони використовують всі механізми, які є у Дніпрі для співфінансування ідей дніпрян. То що таке бюджет участі? Коротко скажу про це. Бюджет участі – це такий механізм прямої демократії, за допомогою якого дніпряни можуть розподіляти частину коштів міського бюджету. Тобто на ідеї дніпрян виділяється частина коштів і ці ідеї реалізуються. Яким чином? Кожен дніпрянин має можливість сформулювати свою ідею, чого б ця людина хотіла, аби з'явилося в місті, подати цю ідею абсолютно прозоро на платформу «Громадський проєкт Дніпро», пройти перевірку цієї ідеї, голосування, відкрите голосування, за яке за цей проєкт голоси віддають також дніпряни. Абсолютно прозоро в нас відбувається голосування за рахунок банкінгу ID або цифрового електронного підпису і паспорту ID-картки. Ті проєкти, які набирають найбільшу кількість голосів дніпрян, вони стають переможцями і реалізовуються вже наступного року. Тобто треба сформулювати ідею, подати проєкт, сформулювати кошторис цієї ідеї. Це досить невеликі проєкти. Максимальна сума такого проєкту може бути 1,5 мільйона гривень. І для великого проєкту, для малого проєкту до 500 тисяч гривень. І якщо твій проєкт являється переможцем, то наступного року за кошти міського бюджету цей проєкт буде реалізований. Угу. Якщо проєкт подається для ОСББ, тобто по житловому будинку ОСББ, то там передбачено співфінансування у розмірі 30%. Тобто 30% вкладає в цей проєкт саме ОСББ свої кошти і 70% співфінансування йде від міста. До речі, хотіла сказати, що бюджет участі, в бюджеті участі ОСББ можуть приймати участь лише у Дніпрі. В Україні більше в жодному місті такої можливості для ОСББ нема в рамках бюджету участі. Тож, цей проєкт уже в нас діє 5 років. Колись ми починали ще з суми 10 мільйонів гривень. Але дніпряни здивували владу тим, що подали досить велику кількість проєктів, і їх було більше 300, і на загальну суму 83 мільйони гривень. Тож, влада зрозуміла, що це цікаво населенню. Населення хоче впливати на те, що реалізовується в нашому місті, на що витрачаються кошти міського бюджету. І вже на першому ж році було збільшено суму фінансування бюджету участі до 16 мільйонів. Угу. З кожним роком кількість проєктів і зацікавленість населення в нас збільшується. Тому що проєкт прозорий, проєкт дієвий. На сьогодні, наприклад, ми маємо суму 48 мільйонів гривень на реалізацію проєктів переможців. На сьогодні ми вже маємо 2244 ідеї, які подали дніпряни, майже на мільярд гривень таких ідей. Да, переможцями стала четверта частина цих проєктів, 487 проєктів у нас є зараз переможцями, з них 72% вже є реалізованими. І ми чекаємо на повну реалізацію до кінця року, тому що кожного етапу дніпряни подають проєкт, рік у нас іде на те, аби визначити переможців, і рік на те, аби реалізувати даний проєкт. Угу. Тобто він швидко реалізовується, так? Тобто так, це невеликі проєкти, які можна реалізувати в рамках одного року. А які саме? Чи можете ви навести приклад?
приклади. От що захотілося дніпрянам зробити, наприклад, цього року? Вже реалізовано. Я хотіла сказати, що, по-перше, це проєкти, які можуть реалізуватися протягом року. Це проєкти, які повинні бути в повноваженнях міської ради, в межах чинного законодавства, тобто чому вони проходять експертизу виконавчими органами, перш ніж потрапити на голосування. І якщо дійсно це в межах чинного законодавства, бюджетного законодавства, в повноваженнях міської ради, то такі проєкти потрапляють на голосування, і вже люди своїм прямим голосуванням обирають такі проєкти. Це можуть бути будь-які проєкти, тому в нас з роками мінялися категорії цих проєктів. Якщо колись ми починали взагалі з малих і великих проєктів, і ми не ділили їх на категорії, то після першого ж року бюджетоучасті ми зрозуміли, що є у нас десь конкуренція несправедлива. Чому? Тому що якісь проєкти подаються в галузі освіти, якісь проєкти в галузі культури подаються, якісь проєкти подаються в галузі благоустрою території міста або безпеки міста. І різні, скажімо так, вагові категорії в цих проєктах, тому що якщо це проєкт подається по якійсь загальноосвітній школі, то там велика кількість інтересантів, багато дітей, багато батьків, дідусів, родичів, бабусів, які голосують за цей проєкт. І там може перемогти швидше. Він може перемогти швидше. Для того, аби забезпечити справедливу конкуренцію, з року в рік у нас і змінюються основні правила гри. Це положення про бюджет участі, де ми прописуємо правила гри, і по ним діють як і чиновники, так і дніпряни. Тож, у нас вже є 5 таких категорій, і в категоріях вже і проєкти, і конкурують. У нас є тепер освітні проєкти, гуманітарні проєкти, муніципальні проєкти. Цього року у нас з'явилися ще медико-соціальні проєкти і молодіжно-інформаційні проєкти. Чи може хтось один, наприклад, від себе подати проєкт? Чи це обов'язково громада повинна подавати заявки? Ні. Що стосується бюджету участі, то кожен дніпрянин може подати свою ідею. Головне, щоб ця ідея була загальним благом, скажімо так. Подають різні проєкти. Наприклад, молодь подає найбільш креативні проєкти, бо і вони більш мають туристичну направленість, такі проєкти. Але є й такі, які забезпечують дозвілля молоді або комунікацію, або розвиток молодої особистості, тому що, наприклад, перший молодіжний центр у Дніпрі з'явився якраз як реалізація проєкту бюджету участі. Тобто молода людина подала такий проєкт створення молодіжного центру, і створений був такий молодіжний центр у Дніпрі перший, потім ще й другий такий центр був створений на базі профтехучилища. Тобто бувають абсолютно різні проєкти цікаві, бувають прикладні проєкти. Я хотіла сказати, що бюджет участі – це якраз той лакмусовий папірець, який вказує владі, на що саме треба звернути увагу. Тобто якщо нас подають досить велику кількість проєктів, а їх дійсно з першого року і до сьогодні в галузі освіти, то це говорить про те, що роками, починаючи з незалежності нашої держави, не розвивалася ця галузь. Застаріле обладнання в школах, застарілі кабінети, застарілі меблі. Все це спонукає батьків якраз подавати проєкти, які будуть розвивати цю галузь, галузь освіти. Але в нас досить багато проєктів і в галузі культури подається. Музичні школи подають, батьки дітей, які навчаються в музичних школах, подають проєкти, які стосуються придбання обладнання, не обладнання, можливо, а музичних інструментів. Настали розвиватися бібліотеки, стали подавати досить креативні проєкти по бібліотекам. Деяких бібліотеках, наприклад, на Криворізькій в нас є бібліотека, де з'явився і медіапростір, і кімната для комунікації з іграми для тих, хто приходить до тих бібліотек. Тобто бібліотеки залучають до себе людей, залучають молодь, вони розвивають цю галузь, вони хочуть бути сучасними, аби до них було приємно прийти цією сім'єю. Так, я наостанок, вже там у нас хвилинка залишається. До вас, до обох, останнє питання. Чи не пізно ще подавати заявки? Розкажіть, будь ласка, ось ці коротенько правила, до якого числа ще можна це зробити? Так, будь ласка, давайте з вас. Якщо беремо програму співфінансування, то якраз останніх пару днів лишається. Четвер, 30 число – це остання дата, коли система прийматиме заявки на наступний рік. Через сайт «Простір самоврядування», тобто в форматі відкритих даних, вся статистика аналізується. Подати можна заявку. Там і перелік документів, які потрібно, це
дефектний акт, як я вже зазначив, рішення загальних зборів чи правління, якщо воно уповноважене приймати таке рішення, завантажується через сайт «Простір самоврядування» заявка і фізичну копію документів. Зазвичай це листи письмового опитування, це така немаленька стопка, подається до управління за адресою площа Шевченка 7, кабінет 428. Тобто ще лишилося пару днів, щоб можна було подати заявку, і ми її підтвердили і перевірили. Так, будь ласка, пані Юлія. Стосовно бюджету участі, то заявки приймаються щороку визначений термін. Зазвичай це весна кожного року, і про подання наступний етап і подання проєктів ми оголошуємо заздалегідь. Ми проводимо школу автора для людей, які хочуть навчитися подавати такі заявки. Після того оголошуємо прийом заявок. Тобто навесні наступного року. Можна готуватися вже можна зараз. Вже зараз готуватися, тому що зараз розглядаються і будуть з 18 жовтня в нас буде розпочато голосування за заявки, які подані в 2021 році. Так, дуже дякую вам. Справді активність громадян вирішує все. І сьогодні ви це довели. Справді дуже багато проєктів реалізовуються і тих потреб стає менше. Тож я вам дуже дякую, що прийшли до прес-центру, до нашої прес-конференції, приєдналися. І глядачам дякуємо за увагу. Дивіться телеканал «Відкритий». До побачення.